Усім привіт, друзі! Хочу вам показати дуже стильні, а також зручні, ось такі літні та стильні сандалі для дівчинки від бренду Madelan. Маємо тут гумову підошву, дивіться, як класно вона виглядає, з ось таким матеріалом з імітації дерева. Дивіться, як круто та стильно. Зверху вони прикрашені ось такими класними квіточками, а також метеликами з блискітками. І дуже зручно фіксують ручки з допомогою ось такої зручної липучки. Бачите? Дуже легко та швидко одягати. Зверху також маємо зручну липучку. Зараз вам все покажу. Ось так. Можна регулювати ніжку, що супер зручно. Зверху у нас імітація штучної шкіри. Дуже якісна, м'яка та приємна на дотик. Нічого відлітати не буде, адже все виконано з якісних матеріалів і супер класно та стильно виглядає. Вони дуже гарно фіксують ніжку, адже бачите, мають такі ортопедичні деталі, тому вони будуть дуже зручними. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua. Там, до речі, ви одразу зможете замовити ці сандалі онлайн, навіть не виходячи з дому, буквально у два кліки. Тож далі вам покупки, друзі!